Я не можу не спитати вас про політику так з незгодними в парламенті, тому що я розумію, що ви не в захваті, та й я не в захваті, коли в парламенті показують жести, які показав Гео Лерос. Ну, 100%. Це не обговорюється. Але от там, знаєте, кримінальні справи, там ДБР і таке інше. Як ви ставитеся взагалі до цієї ситуації? Я взагалі до цієї ситуації ставлюся погано. Ви знаєте, що протягом 2 років я робив все для того, щоб парламент працював, щоб в парламенті приймалися закони і парламент був цивілізованою інституцією. В нас буквально один раз була ситуація, коли Тищенко витягав Лероса. Я ж про це і говорю. Да. А все до речі, йому ДБР жодної підозри не дало. Да. Все інше ми працювали в рамках регламенту, в рамках здорового глузду, в рамках нормальної людської поведінки, не перетворювали парламент в арену для боїв. Сьогодні я також впевнений, що не повинно бути ні жестів, ні висловлювань, які не додають українському парламенту. На це дивляться люди. Вони все розуміють, вони в нас розумні, і їм це 100% також неприємно бачити. Але з іншого боку, коли в нас фігуранти інших справ, то пов'язаних з ДТП, то пов'язаних з корупційними скандалами, то пов'язаних з іншими історіями, то пов'язаних з державними підприємствами, спокійно себе почувають в стінах парламенту, а за непристойний жест людина отримує підозру, ну, достатньо дивно мені. Чесно дивно. Я точно не виправдовую Лероса. Я про це казав одразу йому. Але давайте якось пріоритети виставимо. Якщо він винен, хай теж понесе покарання. Але давайте спочатку розберемося з тими подіями, які точно не вкладаються в розуміння людей, як нормальними. А потім вже візьмемось і до наведення культурного порядку в поведінці деяких народних депутатів. Ну, ситуація в Україні досить тривожна. Вибачте, я одну ще фразу договорю. А то в нас виглядає це наступним чином. Друзям все, ворогам закон. І це точно не того, до чого прагнуть і люди, і що б ми хотіли бачити в стінах українського парламенту.